Доброго вечора, ми з України. Жодного оточення російських військ під Лиманом нема. Жодних втрат росіян нема. Це брешить брехлива українська та російська пропаганда. Не вірте цьому. Те, що російські солдати потрапили в оточення, це теж неправда. Ні, ви що, ви самі себе вбили. Якось так. Ви ж можете покинути територію Лиману та вийти на територію Російської Федерації. Що вам заважає? Я не розумію. По картам жодного оточення не існує. Це лише домисли Збройних сил України та вищого керівництва Російської Федерації. Жодного, підкреслюю, оточення нема. Наступу ВСУ на Лиман теж нема. Це все міф, ви що? Просто росіяни чомусь втікають з Лиману самі від страху. От, а ВСУ просто займуть Лиман. От і все. Це не звільнення Лиману. От і все. Це не звільнення. Це лише взяти Лиман, а не звільнити. Звільнити – це коли йдуть бої, а не коли між собою росіяни один одного вбивають. В тому та і різниця. Тому підписуйтесь на цей YouTube-канал. Тут кажуть правду. Поширюйте це відео в тренди YouTube. І Гіркін вам бреше, росіяни. Жодного контрнаступу української армії нема. Росіяни самі себе знищують в п'яному угарі. Ви що, не вірите в цю ідею? Багато відео, як вони себе самі пиздять в інтернеті, в тіктоках, на ютубах. Тому якось так, підписуйтесь на це відео, поширюйте його в тренди ютубу.